14 жовтня – День захисника України. Це означає, що привітання приймають і чоловіки, і жінки, які вставали і встають на захист України проти зовнішньої агресії та внутрішнього реваншу. Одна із таких жінок сьогодні в нашій студії. Отже, сьогодні у цій студії Ольга Домбровська, волонтерка Одеського військового шпиталю, більш відомий медичний заклад, як військово-медичний клінічний центр Південного регіону. Я вас вітаю. Доброго вечора. Якщо можете відповісти, відповідайте, якщо ні, ну, це такий, щодо стану здоров'я, трохи інтимного характеру питання. Я знаю, ви перенесли ковід, це було там наприкінці літа, на початку вересня. Ну, по-перше, як почуваєтесь, а по-друге, що можна сказати от великої кількості тих ковід-дисидентів, які продовжують, попри все, стверджувати, що цей вірус – це велика, глобальна така світова вигадка? По-перше, почнемо, да, з кінця. Кожен ковід-дисидент є таким, рівно до того моменту, поки він не стикнеться з проблемою ковіда або не стикнеться з цією проблемою його найближчий родич або близька людина. Тоді всі різко починають шукати лікарів і казати, о, що трапилось. Тому, ну, мене завжди дивували такі люди. Можливо, вони сподіваються, що вони безсмертні або вони впевнені в своєму імунітеті, можливо. Але досвід країн, які почали переносити наслідки пандемії раніше, каже про те, що вірус є. І тепер вже ми бачимо на прикладі нашої країни, що вірус є, що лікарні заповнені. Ми бачимо на особистому досвіді, так, на жаль. А також ми бачимо, що все залежить від того, як ми дотримуємося мір безпеки і карантинних вимог. Тому що ми бачимо, що міста, які уникали масових заходів, які дотримувались карантинних мір, які не сприяли тому, щоб люди скупчувались в місцях масового зібрання населення, вони не потерпають так від такої кількості заражених осіб, як Одеса, наприклад. Тому... Як почуваєтесь нині після перенесеної хвороби? Я довго хворіла. У мене був середній перебіг середньої важкості, але не дивлячись, я хворіла вдома, я лікувалася вдома, але не дивлячись на це було досить важко, довго, і я досі ще відчуваю наслідки в вигляді там втоми, втомлюваності швидкої і ну, не зовсім такого енергійного стану, як завжди. Але я вважаю, що я відбулася таким легеньким переляком. У мене не було пневмонії. Я почала одразу лікуватися. У мене був лише обструктивний бронхіт. Але я лікувала, і був підтверджений ковід. Я лікувалася згідно протоколу, з антибіотиками, противірусними і рештою медикаментів. Тому мій заклик. Я призиваю всіх людей дотримуватись дистанції, обмежувати коло спілкування, скористовуватись завжди захистами особистої безпеки. Да? Так. Маски, рукавички, ну, у нас, напевно, вже рукавичками ніхто не користується, але маски, антисептики і дистанція – це те, що вас дійсно може врятувати. Але кажуть, що всі ми перехворіємо, тому зміцнюйте імунітет. І пильнуйте. Як ситуація загалом у військовому шпиталі в Одеському? Бо ми розуміємо, що не так часто доводиться спілкуватися з лікарями. Ну, по-перше, вони люди зайняті, як лікарі і як військові також. В якому режимі, з якими обмеженнями цей медичний заклад нині працює? Ну і головне питання до вас, як до волонтерки, що передусім потребують ці хлопці, ці бійці, котрі проходять лікування у шпиталі?
Завдяки тому, що у нас прекрасний керівник госпіталю, госпіталь забезпечений і тестами, і медикаментами, і койкомісцями, і своєчасно відбувається діагностика і лікування заражених. Що стосується взагалі картини по потребам шпиталю, ну, по-перше, на даний момент у нас не так багато бійців поранених знаходяться. Да, до нас згідно схеми лікування, ну, санавіації, евакуювання і розподілу потім по госпіталям, до нас надходять бійці по певному профілю лікування, але їх не так багато, на щастя. В основному госпіталь забезпечений всім, але є нагальні потреби, те, що треба от прямо зараз, і те, що госпіталь не може зараз прямо надати, тому що його немає в наявності, а купити його на це там буде витрачено певний час. Про ці потреби ми пишемо і просимо про допомогу. І закупаємо те, в чому є нагальна потреба. Що стосується забезпечення взагалі Збройних сил, да, засобами, які там необхідні для запобігання зараженню, маски, антисептики, рукавички. На жаль, я хворіла, не знаю, як це зараз в підрозділах, а до того забезпечення було поганим. І я збирала кошти, купувала антисептики, купувала засоби захисту і відправляла важливі підрозділи на передові. І на першій лінії, і на другій лінії все ж таки потребують якихось рукавичок? Не забезпечення не в повній мірі, ні. Я не знаю, від чого це залежить, від командирів на місцях, чи від центрального керівництва, але, на жаль, ну, на кінець весни, початок літа, вони не були повною мірою забезпечені. Взагалі у нас дивна така ситуація склалася. З одного боку, війна не закінчується, війна триває, попри всі такі зведення, які штаб ООС нам пропонує. І війна не закінчилася, і ковід вийшов на перший план. І взагалі, мені здається, от люди, які розуміють насправді, що відбуваються, вони розриваються. І між фронтовими, два фронти, між фронтовими бойовими діями на сході України і такими локальними у кожному місті. А є люди, які заперечують існування і бойових дій, і ковід. На жаль, так. І дуже часто це одні і ті ж люди. Правда, є така закономірність? Буває. Буває, вона просліджується. Знаєте, це дуже болюча тема. І ми бачимо, що зараз керівництво країни, керівництво Міністерства оборони просувають тему, що бойових дій у нас нема, жертв у нас нема, бойових втрат у нас нема. Ми живемо в режимі затища, перемир'я, але це не так. Всеосяжного і повного припинення вогню. Тим не менше, кожного дня у зведеннях поранені. Поранені з ампутаціями, важкі поранення. Навіщо ходити далеко? Ми втратили розвідника Журавля в серпні. І це, як це можна пояснити? І, на жаль, це нівелювання цієї проблеми і знецінювання. Це свідомо робиться. Досягнень або, всіх, да. Це свідомо робиться, або дійсно тема коронавірусу вийшла на перший план? От як вважаєте? Чи, я думаю, вони не зовсім пов'язані один з одним. Одна з одною ці теми. Ні, я маю на увазі свідоме замовчування проблем, які є на фронті.
Або так сталося, що там і економічна криза, і пандемія вийшли на перший план? Ну, я розумію, що тут причина основна в тому, що президент, нинішній президент під час своєї передвиборчої кампанії обіцяв припинити цю війну, закінчити, припинити і досягти швидкого миру. Але з часом, напевне, він, його оточення зрозуміло, дивно, що вони цього раніше не зрозуміли, що неможливо досягти миру з агресором, який прийшов на твою землю з війною. Неможливо подивитись йому в очі і сказати, ми такі класні, попередні були погані, ми класні, давайте закінчимо. Тому що у агресора інші цілі. Їхня ціль не мир і погляд один одному в очі, а дестабілізація певного регіону, певної країни і підтримання там створення гарячих точок. Тому я думаю, що випробовуються діючою владою всі можливі сценарії і всі можливі версії, що відбувається. Тобто спочатку ми оголосили перемир'я, потім ми відвели війська, потім ми кажемо, що нема вже бойових втрат у нас. Ну, але це все не відповідає дійсності. Не відповідає дійсності. І ми маємо війну, ми маємо втрати, і ми маємо скорочення фінансування армії по всіх напрямках, від забезпечення до озброєння в певних галузях, ну, в певних напрямках. І я не знаю, до чого це все йде. Будемо рухатись, да, в бік саміту Україна-ЄС, де президент наш заявив, що санкції Росії – це пріоритет діяльності його і уряду. Ну, будемо сподіватися, що рухатись в цьому напрямку. Одним з підсумків саміту Україна-ЄС, який відбувся 7 жовтня, і він був першим від початку взагалі пандемії, це те, що, ну, от головне, Євросоюз підтвердив відсутність загроз для скасування безвізового режиму для громадян України. Проте він застеріг щодо регресу у боротьбі з корупцією. Питання таке, наскільки взагалі ця проблематика, ці питання є принциповими для переважної більшості громадян України. Там скасують безвіз, не скасують безвіз. Мені здається, що людям, ну, нині це, ну, якось неважливо. Як вважаєте ви? Завжди в нас є декілька категорій людей, які живуть абсолютно різним життям. Є люди, котрі жодного разу там не залишали свої там населені пункти, і їм абсолютно однаково, буде цей безвіз, не буде безвізу. Так завжди було, так є, і напевно так буде. Але є певна категорія людей, для яких це важливо. З Європою, можливо, пов'язаний їхній бізнес, приватне життя, там, я не знаю, відпочинок і так далі. І для них це буде завжди важливо. Але я ще вважаю, що, незважаючи на такі, не будемо брати до уваги, скажімо, такий от матеріальний аспект, да? В чому суть безвізу? Це не тільки те, що ми можемо поїхати в Європу в будь-який момент, сісти там в літак і без будь-яких там номенклатурних і візових якихось проволочок сісти, полетіти і відпочити. Ні. Для мене і для багатьох людей вектор України, вектор руху України в сторону Європи, в сторону і в тому числі і досягнення безвізу і імплементації домовленості про євроінтеграцію, це певний напрямок, певний вектор руху держави, ну, в епохальному розумінні, в сторону, в бік Заходу або в бік Сходу. Да? Або ми рухаємось в бік Росії, або ми рухаємось в бік Європи. Чому, наприклад, для мене, там, для багатьох, да, людей, пріоритетний рух в бік Заходу? Скажу про себе. В Європі життя людини – це цінність. Так, там є певні свої нюанси, там теж є корупція, там теж є чиновники, там теж є бюрократія. Але
там є верховенство права і цінність людини як найвища цінність існування держави. І це важливо. Я бачу, от особисто спостерігаю за тим, як стрімко знецінюються останнім часом, за останні там півтора роки, усі ті досягнення, у тому числі от внутрішні, та ми перестали бути от там другорядними європейцями, а ми на рівні з іншими, там, коли йдеться про подорожі та таке інше. Оце знецінювання, дуже швидке, дуже стрімке, отих досягнень, до чого, в чому загроза, до чого це може призвести? До того, що ми знову станемо придатком нашого північного сусіду. Ми ніколи не будемо повноцінним партнером Росії. Тому що якщо ми візьмемо історичні приклади, то ми таких прикладів не побачимо. І піонером в цьому ми не будемо. Не буде так, що от до там, 200 років, 300 років, 500 років ситуація складалась певним чином, а тепер вона буде іншою. Ні. Ми завжди будемо другорядним другорядним членом цього Союзу. Ми завжди будемо низькосортними, другосортними. Ми завжди будемо молодшим братом. Ми завжди будемо в якійсь мірі принижені. Може, для когось це не приниження, коли тебе там називають хохлом, коли приїжджають. Тому що я дуже чітко пам'ятаю, як в мені почав формуватись оцей Спротив, да, і це світогляд, що я не хочу, щоб так було. Коли ще навіть не було думок про війну, це був там 10, 11, 12 рік. Я пам'ятаю, як влітку приїжджало безліч людей з Москви, вони тут скуповували житло. І я пам'ятаю взагалі цю риторику, я пам'ятаю це відношення до наших дівчат, які там в клубах, ну просто до них так зневажливо ставились, як до якихось дешевих, ну, так, жінок. Так. Ці фрази типові. О, у вас тут так класно, у вас тут так все дешево, так тепло, але це ж наша земля. І заздрість у кожному слові була заздрість, ще коли вони масово приїжджали до Одеси. Дійсно, там у вас так дешево, класно. Да, там. Да, але це наша земля. Тут всі говорять по-русски. Це ж наша земля історична, поэтому на вас надо отсюда там кишнуть, а нам надо осуществить експансію. І тут, що у вас тут класно, у вас тут Ібіца, у вас тут будинки біля моря, і у вас тут російська мова. Значить, це наша земля. Окей, нам тут класно літом. Ну, дивіться, якщо раніше кожна помилка чинної влади, вона викликала дійсно такий спротив і кроки у відповіді активної частини громадянського суспільства, щось не так сказали, щось не так зробили, наша відповідь буде така. То нині, мені здається, особливо напередодні місцевих виборів, ну якось або ресурсу людського нема, або розпорошеність у силах, або хтось іде туди, хтось іде сюди. І навіть немає єдності у таких патріотичних колах, яка... Це так, от як я це бачу, або ні? Як я це відчуваю? Так, це так. І бачу в цьому декілька причин. По-перше, коли була дуже страшна загроза, що до нас зайдуть танки і відбудеться сценарій Донецький, і він почнеться саме з нас, ми всі об'єдналися, так, згуртувалися і діяли одним фронтом. Потім пішли, і причому люди відкинули всі свої, більшість людей, скажімо так, відкинули всі свої амбіції, була задача врятувати країну. Після того, як ми її, умовно кажучи, врятували, відстояли, у людей почали вилазити їхні суміжні мотиви. Хтось хотів в чомусь заявити про себе, хтось хотів там зробити кар'єру, хтось ще щось хотів. Не всім це вдалося. З'явилась купа ображених людей.
ображених людей на режим Порошенка, що от там той зміг, а я не зміг, вони, якби можна сказати, уйшли, відійшли, пішли в опозицію, да? До Порошенка. Плюс ми бачимо дуже такий агресивний вплив певних медіа, які були спрямовані на дискредитацію режиму. Режимом на дискредитацію діючої на той час влади. Третій фактор – багато людей дійсно вичерпали свій ресурс і матеріальний, і моральний. Тому що багато, по-перше, загинули на фронті. Дуже багато інвалідізовані, і ти спрямовуєш свої ресурси на те, щоб вижити, на те, щоб залишитись в живих і бути повноцінним членом цього суспільства. Ще певна частина людей допомагає цим людям. На це теж, до цих людей відношусь я, на це йде колосальна кількість енергії. Часу, енергії, ресурсів фінансових. Все твоє життя спрямоване на те, щоб підтримати людей, які постраждали, віддаючи своє життя і здоров'я на захист батьківщини. Це не гучні слова, це факт, це так є. Що явилося мотивом для мене допомагати пораненим? Це те, що я не могла піти сама на фронт з причин, пов'язаних зі здоров'ям. Але я повинна зробити все для того, щоб допомогти тим людям, які пішли і віддали своє здоров'я, або своє, хто віддав життя, тому вже допомогти неможливо. Але ми повинні пам'ятати, повинні жити з цим, і це повинно для нас бути певним орієнтиром завжди. Це теж забирає певний ресурс. Багато людей емігрувало, тому що різні теж причини. Від втоми, від розчарування, від того, що ми знову бачимо ресурс. Розчарування багато. Розчарування від реваншу, наступаючого реваншу проросійських сил. Це дуже виснажує. І можна боротися там. Мене хватило на повноцінних 4-5 років. А потім я почала хворіти, тому що ресурс треба десь відновлювати, якось відновлювати. А як його відновлювати, якщо за що ти не берешся, скрізь проблеми і скрізь треба боротися. Дуже таке спірне питання. Я звертала увагу, що багато зрушилось воно з місця під час висунення кандидатами від тих або інших політичних сил про ніби хороших людей, гарних людей, професіоналів, але які йдуть з такими спірними політичними силами, не будемо там називати ані прізвищ, не будемо називати ані політичних партій. От як ви сприймаєте це? Ніби правильна людина з правильним світоглядом, людина, яка позиціонує себе як патріотично налаштовану людину, а йде від партії із спірною, прямо скажемо, репутацією. Моя позиція стосовно цього абсолютно однозначна. Почнемо з вже наявного на даний момент досвіду. Ми бачимо, що від монобільшості, яка зараз у нас, партія, яка представлена у нас в парламенті монобільшістю, під час виборів минулого року йшли досить непогані нібито люди з патріотичною позицією, але вони не можуть йти всупереч ідеології і позиції партії, тому що їх або прибирають звідти, або вони змушені підлаштовуватись під позицію цієї партії. Якщо ти або особистість, або ти особистість, самовисуванець і член партії, або ти член партії, і ти, звісно, приймаєш її ідеологію. І якщо в 2019 році ми ще могли якби повірити обіцянкам і там гіпотетично уявити собі, що буде так, як нам обіцяють, то зараз ми вже бачимо, що в 90% випадків так не буде. Ми бачимо, що ми цей рік не втратили країну тільки тому, що ми постійно чинимо опір. Якби ми не чинили опір, я думаю, що вже
50% мінімум тих здобутків, які були набуті за попередні роки, їх би вже не було. І я думаю, що вектор вже було б змінено дуже радикально. Тому для мене позиція однозначна. Якщо ти не самовисуванець і не творець своєї ідеології, і ти не йдеш своїм шляхом, а приєднуєшся до партії, то ти декларуєш її цінності фактичні. Ти вже гвинтик цієї так. або іншої партії, а вже не є. І ти не проголошувач її гіпотетичних там лозунгів красивих, а ти згоден з тим, що відбувається по факту. Тому і відповідальність ти береш несеш на себе, в тому числі так. За дії. Так, немає. У мене теж було багато там питань до попередньої влади, але для мене є чіткі пріоритети. Це збереження країни, це недопущення проросійського реваншу, це захист наших захисників, наших військових, соціальна сфера, продовження вектору євроінтеграції. Да. І я бачила, що в цьому напрямку є певні рухи при певних недоліках. Тому я не була агресивним, досить, ну таким дуже агресивним противником тієї влади, яка прийшла. Тому що були досить потужні обіцянки і досить правильні гасла. Але ми бачимо, що це були тільки гасла і тільки обіцянки. Пані Ольго, я вам дякую. Час я наш дякую. На ефір вичерпано. Ольга Домбровська, зі святом, до речі, і вас також. Дякую. 14 жовтня. Наших захисників зі святом. Ми зобов'язані їм всім, я вважаю. Я вам дякую за ефір, за розмову. Це була програма «Реальне життя». Ми побачимось.